здається, в тому багажнику. Усім привіт! Ми зібрались і їдемо за дітьми. Вчора їздили на день народження до Андрієвого племінника. І діти залишились там. Але перш ніж до них поїхати, ми заїдемо в Єву. Я там хочу собі на косметику подивитись. Дещо купити. Що, витирається? Але не з цієї сторони, чекай. Ні? Дві там вікно. Витирає. І на вулиці сьогодні так добре. Немає, знаєте, такої жари. Вітерець такий холодний, так добре. Ми вже майже все купили, мені тільки залишилось купити вітаміни проти випадіння волосся, бо тому що в мене волосся далі випадає. І от купили худок, бо тому що ми з Андрієм навіть не снідали. Куди йдемо? Тільки купили каву і все. То зараз їмо худок, йдемо в аптеку. І мені ще потрібно подивитися, бо в Єві взагалі майже нічого немає. Я хочу маску для обличчя подивитись. Піду зараз на базар. І все, а потім їдемо за дітьми. Тож, будемо їли. Всім смачного. Я малину знайшла. Ой, все знімаю. От. Смачна. Дивіться. Ще одна малинка. Смачні вишні? Так. О, майже доходимо. Ми з Андрієм трішки поприбирали. Зараз Діана десь має приїхати з Вітелем до нас. Костянко спить, Сатуся гуляє, а ми дивилися серіал. Може тут включи, га? А й тут. Борисенко там вітання спить. Розетку потрібно включити. Зараз будемо далі дивитися цей серіал. І коли Арсенко проснеться, підемо трошки погуляємо. І потім покажу вам, що я купила з косметики. Витай, витай. Дем. Та не гавкай. Так. Ми сюди. Альтанку йдемо. Діана з Литусі привезла кульчики. Які гарні. Я б солодки носила, якщо чесно. Хлопці. Тунець, але вже будемо з косточками тепло. Тут п'ють пиво, а ми лимонад. Так, показую, що купила. Купила мус для вмивання. Отакий. Від Нівея. Мені дуже подобається, він класний. Такий. Отак він йде. Так. От він такою пінкою йде. Від цієї фірми взяла таку базу під макіяж. Сиворотка. Так, буде щось видно. Не дуже. Ну, попробую. Я її вперше взяла. Ще не брала такої сиворотки. Взяла хайлайтер від Patricia Ledo. От тон один. А, то потрібно відкрити. От так. Ще зеркало є. Ну, це вже друге моє. Я вже купляла оцей, мені дуже сподобався. Так блистить гарно. Так, це в нас набір для контурування обличчя. Теж вдруге вже купляю, мені дуже сподобалось.
класний такий. Таке зеркало у мене видно. У мене вже там той закінчився. І от такий консилер від Evelyn. Так, а який тут тон? Вот, тон п'ятий. Такий. Взяла ще туш від цієї фірми. Хоч я недавно туш купляла, але щось мені кісточка не сподобалась. А оце нібито більш-менш нормально. Не знаю, подивлюся. Ось така туш. Ще ось така підводка від Evelyn. Мені іменно подобається користуватися ось таким олівчиком. Чорний. Отакий. І ще в Єві взяла отакий масажер. От. Оця фірма. Класний. Попробую. Інтересно. Так. Тан-тан. І купила от вітаміни Solgar. Вони дуже класні. Принаймні мені там того разу зупинили випадіння волосся. Ну ще плюс я користувалась шампунем від Dercos проти випадіння. Шампунем користувалась і приймала ті таблетки. Тому що в мене знову почало випадати. Так як я говорила, я другий раз перехворіла коронавірусом, от коли то було, не пам'ятаю, десь 4 місяці тому, чи коли, у мене знову почало випадати дуже сильно, сипляться, ужасно просто. Взяла ці вітамінки. Тут 60 таблеток, але вистачає мені на місяць, тому що я п'ю подупити, тобто завтрашнього дня, по 2 таблетки в день, зранку і вечором. Я тоді була, ходила до лікаря. Трихолог, здається, називається. То вона мені була їх приписала. І все. Отакі. Ой. Так, це зараз викину. А, що ту хочу відкрити. Така піпетка. Пахне. Файно. Попробую. Цієї фірми, здається. Я ще нічого не купляла. Так, де це? От вона. Хоч вже її не раз рекламували. Тож зараз буду йти прибирати свої косметиці. Переберу, що там, до чого. Ой, а тут що в кулечку? Ага! А, це ми от губку купили. Ванну кімнату. Так. Хочу тут поприбирати. Це все помити. О, 25 кубів. Це теж від Патрісі Ледо. Це для брів. Тут з Латусі. Так, хтось там Арчі кричить. Так, позабираю. Зараз це піду помию. От. У мене ще така є підводка від Патрісії Ледо. Щось не дуже видно. Так. Тіні. Все вимазане. Потрібно повитирати. Так, і подивитися взагалі термін. Ні, все нормально. Так. Дається, помию. Боже, я її поприбирала. Тут поставила оті
тіні. Класні, вони рідкі. Від фірми Ламель. І ніжно-рожевий, і сріблястий. Так, тут олівчики, підводка, туш, консилер, помада, теж від Patrice Ledum. З цієї сторони, типу, як помада, з цієї сторони, як блиск. І це. Оцей олівчик теж класний. Це від Oriflame. Тут хайлайтер, пудра від Evelyn. А тут, ну, тобто тіні, тональний. І тональний мені теж подобається. Тон у мене третій. Перед тим брала Natural, а тепер взяла третій. Все. Ой. Так, ще потрібно мою там тут душ знайти, що я перед тим купляла. О, зараз вам її покажу. От, оця душ, що я перед тим купляла від Evelyn. Хоч я дуже люблю цю фірму від Evelyn. Але щось. Зі цим мені просто кісточка не підійшла. Бачите, вона якась така тоненька. Щось взагалі. Ой. Отака. Але нічого, нехай буде. Почну цією користуватися. Тож, ну так то. Щось у мене Арсенко якийсь нежить получив, чи що. Нібито так дивлюсь на нього, нібито не прихворів, нічого, але якийсь десь нежить взяв. Я йому носик закапала. І зараз далі з Андрієм будемо дивитись серіал. Такий класний. Андрій пішов з Арчі гуляти. Зараз прийде і додивимося. Тож у нас сьогодні такий влог, можна сказати, домашній. А це мені потрібно викинути. Тож є підводка. Вже все погано. Пробувала такою користуватися, знаєте, що мені дуже не виходить. Так. Можливо, потрібно руку, як то кажуть, набити. І тоді буде все получатись. Так, все. Несу назад. Це все. І замовляла була в інтернеті піжамки. Які класні. Така блакитна, з такою листочкою. І така сіра. Зараз відкрию. Ось така піжамка. У мене вже такі є. Вони класні. Такі шортики і футболочка. Беру іменно тих піжам, от шортиками і футболочкою М-ка. Вони такі більш, знаєте, вільніші футболки. І так зручно в них ходити. Хоч в мене розмір XS, але іменно піжамки оті. Беру М-ку. Класні. І так само оця. Така сімісінька. Але просто сіренька. Теж шортики. І теж футболочка. Тож буду я по хаті ходити з такою лисичкою. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Дома прибрано, вже все поприбрала і чищу імбир. Люблю пити воду з імбирем і лимоном. Лимону в мене немає, тож я зараз натру імбир і добавлю до води. Так. Імбир я вже натерла, але вода якась тепла. Зараз візьму лід. І добавлю. Ой. Тільки так не голосно. Вони ж діти сплять. О. Як він тріскає. І все, я буду холодний. О, як файно. Прибрала, все зробила. Зараз йду, швидка, чи захрипшу, чи що. І зараз йду змивати макіяж, перетягатися, лягати спати. Тож, ого, як запекло імбир. Тож, всім дякую за перегляд. От такий день на сьогодні получився. Майже нічого не робили, відпочивали, дивилися фільм. Бавилися з дітьми. Тож, всім дякую за перегляд. І всім па-па.